21 березня, 8.02. Говоримо про останні новини життя Полтавщини. У Кременчуці 7 учасників АТО та 2 родини загиблих героїв отримають грошові компенсації для придбання житла. Кошти виплатять у рамках дії державної програми від 600 тисяч до 1 мільйон гривень. Таким буде розмір грошових відшкодувань, повідомила заступник Кременчуцького міського голови Ольга Усанова. У Кременчуці за бюджетний кошт оздоровлюватимуть бійців АТО. Для цього виділили понад 180 тисяч гривень. Путівки до санаторно-курортних закладів можуть отримати учасники антитерористичної операції, які були мобілізовані та звільнені у запас, а також члени їхніх сімей. За кошти міського бюджету вони оздоровлюватимуться не довше 12 календарних днів. Про це повідомила директорка Кременчуцького міського центру соціальних служб для сімей, дітей та молоді Олена Целюрик. За минулий тиждень в Полтавській області на 5% зросла захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. По області показник нижче за підпороговий, повідомила представниця обласного департаменту охорони здоров'я Марина Дзюба. Минулого тижня на ГРВІ захворіло майже 8 тисяч полтавців, половина з них – діти. Найбільше до лікарень зверталися у Горішніх Плавнях, Котелевському та Карлівському районах. Дітей захворіло 3897, а госпіталізовано 371 хворий. Рішеннями органів місцевого самоврядування на карантин закрито одну школу в Миргородському районі. Сьогодні у Полтаві відбудеться турнір із інтелектуальної гри «Брайн Ринг». У ньому візьмуть участь 16 команд місцевих вишів. Змагатимуться у 2 етапи і присвятять весняній тематиці. Про це повідомив голова студентської ради Полтави Сергій Шабельник. Уявні відстані – назва проєкту сучасного українського митця, який сьогодні представить свої роботи у Полтаві. Київський скульптор і художник Назар Білик продемонструє полтавцям власну виставку етюдних скульптурних портретів, які останні 15 років створював із натури знайомих і близьких йому людей. Відкриють проєкт «Уявні відстані» о 17-й годині в галереї сучасного мистецтва «Джамп». Експозиція триватиме до 22 квітня. Сміх за благодійність. Цьогоріч замість традиційного КВК у Полтаві проведуть Кубок сміху серед студентів технікумів та коледжів обласного центру. Організатори, студентська рада та хелп-груп пропонують залишити внесок у 10 гривень. Таким чином долучитися до благодійного проєкту «Дай 5». Про це повідомив студентський міський голова Сергій Шабельник. Гумористичний захід відбудеться 26 березня у Полтавському міському будинку культури. Беруть 5 чи 6 команд міста Полтави серед коледжів та технікумів. Благодійний внесок 10 гривень. Студентська рада міста Полтави є благодійний проєкт «Дай 5». І ці благодійні кошти поступають на рахунок. Ми їх зберігаємо, тобто ми не один захід проводимо. І потім ці кошти, якщо комусь вони будуть потрібні зі студентів, наприклад, заболів там студент, то ми рішення студентської ради приймаємо і ці кошти перераховуємо на рахунок студента. Серветки, орігамі та квіти з бісером. На столах більше сотні експонатів в різних техніках. Усе це разом із педагогами виготовили вихованці Полтавського навчально-реабілітаційного центру. У Міжнародний день людини із синдромом Дауна влаштували виставку-продаж. Придбати вироби або підтримати так званих сонячних дітей могли усі охочі. Ми хочемо зібрати кошти на приладдя, на іграшки, не просто іграшки, а специфічні іграшки, які ми будемо використовувати на заняттях, зокрема на музичних заняттях, які ми будемо використовувати в театральних виставах. Спортсмени з інвалідністю шукають приміщення для проведення тренувань. Заслужений тренер України із карате Микола Богодиста останні 15 років займається зі спортсменами, які мають вади слуху. Наставник говорить, якщо зі спортивним інвентарем допомагають спонсори, то пошук та оренда приміщень – це проблема. Які нагальні потреби спортивних секцій та чи є в області програма побудови спортивних баз для людей з різними вадами, розповість Ольга Амгриненко у наступних випусках новин. Перше, це залів треба побільше, щоб могла людина прийти і займатися. Ну і друге, це фахівців, це тренерів. Ми з нашими спортсменами знайшли цей зал і самі його ремонтували.
Це є інформація завершує випуск о 8-й годині. Більше дивіться за 23 хвилини.